Хмельниччина є одною з таких пілотних областей, де реалізується, відбувається дуже багато новацій, новел в діяльності поліцейської служби. Але, ну, точно не на жаль, а на радість, такі проекти реалізуються усюди по нашій державі, але найактивніше, я би відзначив кілька областей, в тому числі і Хмельницьку область. Хмельницька область, серед іншого, була першою з п'яти, де запроваджено групи швидкого реагування, де розпочато експеримент детективів. Одні з першої області проходили атестацію. Ну і ряд інших новацій, новел, які на сьогодні, в тому числі запровадження в Хмельницькій, які, на жаль, простому оку не помітні, але насправді реалізовуються і впроваджуються в діяльності поліцейських. Так. Так, ми говоримо про те, що надалі тут буде чергувати щонайменше два, плюс детективні працівники, плюс також представники патрульної поліції і наряди державної поліції охорони. Тобто суттєво збільшуємо, скажімо так, ефект присутності, а відтак, я думаю, і якісно піднімаємо питання безпеки громади, ну і в цілому масива. Одним із принципів діяльності Національної поліції – це є взаємодія з інститутами громадянського суспільства, з органами місцевого самоврядування, органами влади. І відкриття сьогоднішньої поліцейської станції є яскравим прикладом відповідної належної взаємодії щодо забезпечення безпеки на території мікрорайону Озерна. Ми плануємо спільно з органами місцевого самоврядування відкривати вказані поліцейські станції для того, щоб наблизити як і наряди, так і працівників поліції до громади. Я як дільничний стикаюся з дуже великою кількістю заяв, доводиться розглядати дуже різноманітні заяви. Тобто, в основному це насильство в сім'ї, там, порушення тиші, різного роду дрібні хуліганства, неправомірні дії. Також дуже часто звертаються люди на рахунок, ну, сваряться з сусідами, тобто таке, хтось забруднює територію, там, порушення правил благоустрою міста Хмельницького. Тобто люди, які проживають на території мікрорайону, будуть мати змогу вже прийти вживу, поспілкуватися з дільничним офіцером поліції, висловити всі проблеми, які в них накипіли. Я думаю, дільничний офіцер поліції розгляне, вирішить, допоможе. Всі люди задоволені, що буде порядок, будуть слідкувати за порядком, за тишею на мікрорайоні. Ну, я думаю, що робота в них буде. А я буду їм допомагати, буду їх визивати, якщо бандити залізуть до мене додому. Я хочу стати поліцейським і дуже-дуже сильно. І буду на цій станції працювати. Я хочу бути поліцейським, бо вони завжди поруч і людям допомагають. Якщо якась небезпека, то вони зразу допомагають. От хлопці кажуть, що в майбутньому хочуть бути поліцейськими. Я теж хочу. І ти хочеш? Да. А що треба для того, щоб бути поліцейським? Треба буде сильним, ще, щоб у тебе була воля, і ще, щоб ти була хоробра. Хоробра, да? Так? І добра. І добра, бо людей треба любити, правильно? Да. Так.